Роки на професійному ринзі вклину на цей бій. Тричі багато експерти. Суддя буде з Америки. Макнельсон. 88 кілограмів, 500 грамів. Енсо. Ми слышимо. Британці вміють болеть. Ну і от. Ган пішов вперед і прим. Ужалив свого суперника вже Макаринелі. Кровотечение, рассек ему нос. Энзо говорит еще близко. Он пока еще выправдывает. Не хотелось бы уже в первом раунде. Поединки. Пока что удерживает претендент. И он уже шатается. Находится в состоянии, дабы добить своего соперника. Еще один удар пропускает. Ну что? Рефери дает продолжить этот бой. Я думаю, не составит труда Макаринелі все-таки добить уже своего соперника. 30 секунд. Ну, насправді, все є для того, щоб все правильно робить рефері, закінчити. Ну, а ми бачимо цього удару. Просто не бачив Бобі Ган. Но, ну, його рефері... честі видержував ці атаки. Мав рефері. WBO. Ну, це вже, звісно, буде поєдинок зовсім другого рівня. Хая. Вобій. Дуже швидко вдалося Макаринелі потрясти свого суперника. Ну, і потім вже це було ділом техніки.